Перспективи, розвиток та нові потужності в електроенергетиці. У Дніпрі розпочали будівництво нової підстанції вартістю 350 мільйонів гривень. Її зводитимуть на Лоцманському узвозі. Вона буде здатна забезпечити електроенергією нову гілку дніпровської підземки – від станції Вокзальна до станції Музейна. А ще необхідна на гірній частині міста, яка вже сьогодні відчуває дефіцит електричних потужностей. І Жовтневий, і Кіровський райони, і Соборний, і Шевченківський – це райони центральні, тобто, відповідно, тут з'являється найбільше можливе кількість і жилья, і офісних приміщень, і під кожну нову стройку ми нуждаємося в нових вводах, тому, звісно, така серйозна станція, вона дає додаткові можливості. Перший етап будівництва – прокладання високовольтного кабелю, потім розпочнеться зведення самої підстанції. Споруда буде закритого типу та матиме сучасне обладнання. Цей кабель буде підключений з двох сторон в сеть. Будет дооборудована подстанция, пусконаладочные работы будут произведены. И после того, как уже по кабельной линии пойдет электрическая энергия, будет демонтироваться вот эта линия электропередач, которая сейчас над нами. У Дніпрообленерго запевняють, зведення підстанції буде максимально комфортним для мешканців міста. Вулиці перекриватимуть лише частково, а після закінчення робіт проведуть повний благоустрій території та озеленення. Підстанція абсолютно безпечна. Я скажу, що якщо брати весь проєкт в комплексі, це безпечніше, ніж існуюче те, що є. Навіть те, що ми зараз знаходимося під високовольтною лінією електропередач, це вже не безпечно. Зараз ця лінія буде під землею, в кабелі, вона не буде нікому мішати. І хоча автори проєкту запевняють, що здоров'ю городян будівництво підстанції не загрожує, мешканці все одно занепокоєні. Якщо провода вдруг, не дай Бог, вони нарушаться, то тут як-то можна буде справити ці всі поломки. А якщо будуть кабеля там під землею, як тоді це буде для нашого народу? Я, може, і за цивілізацію, але що вона нам принесе положительного, а що принесе негатив? Все. Тим часом мер разом із керівниками Дніпрообленерго власноруч викопав перші лунки майбутнього будівельного майданчика. Нову електропідстанцію мають збудувати до листопада 2018 року. Інна Мороз, Олександр Пронський, новини 11 каналу.